Добрий день, мене звуть Анна Валевська. В центрі уваги, як завжди, теми найважливіші. Це проект «Свідомі» і ми починаємо наступну програму. Сьогоднішня тема енергозбереження. Як цінність, як змінилося ставлення жителів Сумщини до енергоощадності і чи працюють, як працюють державні стратегії і державні кредитні програми. Чому говоримо про це і чому варто бути свідомими того, що за кого б ми не голосували, за зелених, червоних, сіро-буро-малинових, варто розуміти одне, що комуналку копійчаною нам ніяка влада не зробить. Не позатуляє дірки у вікнах, не зробить двері, які нормально будуть зачинятися і не випускати тепло, не утеплить наші стіни. Про це маємо дбати ми самі. Президент не буде нам ходити в під'їзди і вкручувати лампочки, і робити наші будинки теплими і комфортними. Отже, ми того свідомі будемо про це сьогодні говорити. Зі мною вже є Роман Гученко, голова Асоціації ОСББ в Українській в Сумській області. Перепрошую, Романе, вітаю. Да, доброго дня. Просто дуже актуальна у нас локація сьогодні. От на впереддень початку опалювального сезону ми тут на вулиці трошки прохолодно. Роман традиційно займається питаннями енергоощадності і лобіює тему ОСББ в нас в області, тому завжди говоримо сьогодні, особливо раді бачити вас. Андрій Боровий, експерт з питань енергоефективності і представник регіональний фонду енергоефективності. Вітаємо вас, пане Андрію. Олександр Суховій, заступник директора Сумської обласної дирекції Укргазбанку. Вітаємо вас, Олександре. Укргазбанк – це державний банк, який надає кредити відповідні. І Валентина Калюжна, керівниця ОСББ «Злагода». Це перше ОСББ, яке почало працювати із фондом енергоефективності. Вітаємо вас, пані Валентина. Не з фондом, а із фондом теж, але перше ОСББ, яке взяло кредит в місті Суми і в Сумській області ще в 15-му році. Ризикнули у 2015 році взяти кредит і утеплити. Розкажете з перших вуст, чому чи варто ризикувати іншим і для чого взагалі це все потрібно. З чого почнемо? Мабуть, мені б хотілося взагалі якусь таку експертизу зробити. Що маємо на тепер в Сумській області? Всі почали утеплюватися. Бачимо ці будинки, от в мене ці клаптикові утеплення, так? Тобто люди почали потихеньку приходити до того, що треба економити, бо копійка заставила, комуналку побачили ми страшною. Давайте якось подумаємо, для чого нам, сформулюємо простими для нас пересічних людей словами, які там в цих документах не дуже розуміють. Що таке енергоощадність, для чого вона нам потрібна і що в Сумській області маємо з того? Така експертиза, коротко, давайте по черзі. Роман Гученко. Даня, я хотів вас трішки поправити. По-перше, коли ми говоримо про клаптике отеплення, ми не говоримо про енергоефективність, ми говоримо про руйнацію свого будинку і будинку взагалі, оскільки клаптике отеплення воно заборонене ДБНом. Не будемо влазити в фізику, але навіть в місті Суми є дуже... Що таке ДБН? Державні будівельні норми. Ага, не можна робити, оскільки коли ми утеплили саму клаптик, закони фізики ніхто не відміняв. І там, де у нас стіна отеплення має одна температуру, там, де не утеплена, інша, і коли вони зустрічаються, точка роси, там накопичується влага, і у людей, коли був грибок посередині, він виходить зверху або знизу. Вже такі, такі випадки. Тобто цього робити не можна? Так, воно дає тепло, але цього робити не можна. Цього потрібно все робити правильно і утеплювати правильно, дотримуватись усіх норм. Оскільки на сьогоднішній день, коли ми будемо дійдемо до того, що ми утеплюємо будинок, у нас вже є таких 3 утеплених будинки в місті Суми, навіть 4, то стає питання, якщо воно утеплене неправильно, його потрібно зірвати, бо ніхто на себе не буде брати відповідальність, коли ми утеплюємо багатоквартирний будинок, це не сарай. Угу. Да? 4 утеплених правильно чи неправильно? Правильно вже правильно, утеплених. Повністю. Так, повністю утеплених. Угу. Да. Тобто правильно це повністю. Да, повністю. Тому виникає повністю, або, скажімо так, можна там стояком. Відповідно, дотримуючись норм, там має бути полоса пожежної безпеки, мають бути мінватою зроблене обрамлення біля вікон і балконних рам, оскільки зараз пожежа, потім хто буде за це все відповідати, відповідно, власник, не той рамшут чи амшут, який заліз, утеплив і пішов. Угу. Тому клаптикове утеплення – це зло. Я зрозуміла, це ми констатували. Клаптикове утеплення – зло, правильно, повністю. Ви їздите на всілякі там форуми, круглі столи. Тобто у нас в Сумській області яка ситуація, можемо сказати? Як у нас йде оцей сам процес розуміння, що треба енергобутіщадним? Ну, по-перше, можу сказати, що у нас йде розуміння не так, як хотілося, але і не дуже погано. Стосовно уявлення, перше має бути у сумчан,
і в області. Так, про те, що багатоквартирний будинок – це їхня власність. Ви казали про президента, я вам скажу, не депутат міського значення, не міський голова, не губернатор, він не має входити до вас в будинок і щось казати. Бо він і райони теж, бо він не приходить до бабусі, яка має отримує ту ж саму пенсію, але не отримує субсидії на отримання свого житла, на відміну багатоквартирному будинку, да? На отримання будинку. Вона не приходить до міського голови і не каже, що дай мені гроші чи на то, вона в таких же самих рівних умовах, і вона піклується за своє жильо. Ми привикли за 27 років, що багатоквартирний будинок має хата, у неї там ремонт за 20 тисяч. Може менше. А те, що в підвалі, нас не цікавить. Ну, якось оце уявлення ми боремо. Стосовно програм, які в нас сьогоднішній день існують, ну, ми не пасемо задніх, ми навіть ближче до переду. У нас є обласна програма, яка відшкодовує відсотки по теплим кредитам. Обласна – це обласний бюджет? Обласний бюджет відшкодовує 60% від відсоткової ставки по кредитам. Через державні банки? Через державні банки. Це Укрзалізбанк в першу чергу, бо він більш якби жваво працює, Приватбанк і Ощадбанк. Це ті три банки, які на сьогоднішній день працюють по теплим кредитам. Тобто є програма, яка лише працює з ОСББ, якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки. І держава відшкодовує від 40 до 70%. Міська програма відшкодовує всі відсотки. Тобто в місті Суми ті ОСББ, які взяли, от як Даніловна, інші об'єднання, там на Мира 34, Мира 36, дуже багато будинків вже, їм міська влада відшкодовує повністю всі відсотки по кредиту. Тобто люди взяли 100 тисяч, отримали там, нехай мінімально 40 тисяч компенсації, залишилось 60 тисяч, і ці 60 тисяч вони поступово виплачують на той термін, на який їм банк дав кредит. До 5 років без утеплення, до 10 років з утепленням. Отакі програми. І плюс ще є програма 70 на 30, яка теж... Це державна програма. Це міська програма, де 70% на заходи дає міська рада, 30% бере ОСББ. Але ж ОСББ теж вже люди умні навчені, вони 30% собі беруть в кредит і отримують на те вже компенсацію. Тобто з 100 тисяч ми тратимо 30, з 30 отримуємо ще компенсацію, у нас залишається 15. Ну, якщо так коротко, математика. Але у нас... В цьому році запрацював ще фонд енергоефективності. Якщо ми говоримо про теплі кредити, де виділяється по 400 мільйонів щороку коштів, на наступний рік теж буде теплі кредити, виділяються державні кошти, то фонд енергоефективності – це кошти вже якби донорів, міжнародних доларів, і там мільярди євро. Так, про них будемо розпитувати тоді в регіонального координатора. Так, давайте тоді розпитаємо у Валентини Данилівни, правильно? Валентина Калюжна, керівниця ОСББ, які в 2015 році перші взяли кредит, так? Розкажіть, страшно, не страшно, боляче, не боляче, чому вирішили? Ну, по-перше, хочу сказати, що непосередньо мешканці мого будинку активно участвують у житті будинку. І активні, чи є такі, що не... Ну, є, ну дуже-дуже мало. От 100 квартир у мене, то ну, 5 квартир таких знайдеться, які не хочуть цього робити. А де це у вас, на якій вулиці? Вулиця Прокоф'євна, будинок 25/2. Угу. Як ви прийшли? В 15-му році, так? Да, в 15-му році я поїхала в Луцьк на семінар по енергоефективності теж. І побачила в Луцьку, як жіночка, учителька утеплила 6 будинків своїх. І я приїхала і загорілася. І з тих пір перший кредит взяла в 15-му році, поміняла труби, поміняла щотчик, поміняла, зробили утеплення теплотруб, да, і гарячої води. От перший кредит ми взяли на 103 тисячі. Я взяла його на 3 роки. У 15-му році, у листопаді, у квітні місяці ми його закрили. Але найважче було все створити саме ОСББ? У нас ОСББ створено з 2000 року. Ми дуже давно. Я як голова працюю з 2006 року. Тому, звісно, ну, не так уже і важко було. Звісно, переживали того, що у нас, знаєте, перше це все, не дай Бог, не буде возміщення, не дай Бог, не буде того, чого. В 15-му році ви 100 тисяч там... 103 тисячі ми взяли, так. Нам 52 тисячі зробили компенсацію, а решту люди 50 тисяч... Угу.
Який ефект від оцих 100 тисяч? Скільки стало економити? Ну, стало тепліше. Звісно, труби були у нас неутеплені, труби були старі, текло в підвалах, все, ми все поміняли, все зробили так, як треба. Ну, текло ж в підвал, не вам в квартиру, ну, десь там тече, знаєте, як собі сидиш в квартирі. Ну, я ж голова ОСББ, це ж равносильно, що мені на голову тече. Знаєте, багато людей кажуть, ну, це мене не стосується, що там в під'їзді хай хтось пораш в підвалі, мені аби в квартирі було. Я людям своїм даю зрозуміти, що це теж їхнє. Лісниця їхня, підвал їхній. Головне, знаєте, що Данілина трошки забула, це було дуже таке враження. У Данілиних будинків було враження від людей, що коли ми відкриваємо гарячу воду, вона біжить гаряча. Бо коли ми до цього відкривали гарячу воду, коли були старі труби, вони були не утеплені, не було рециркуляції, ми відкриваємо гарячу воду і чекаємо, поки відкриваємо, тече холодно, чекаємо, поки буде гаряче. Ось ця вам економія. Тобто оці поетапні кроки, які робить Даніловна, вона перший будинок, мабуть, один із перших в Україні, який повністю замінив всі вікна в будинку, і навіть квартирні, це все нам дає незначну економію, будемо казати відверто. Це нам людям на початку, в першу чергу, люди отримують комфорт. Люди отримують тепло в квартирі, люди отримують зразу гарячу воду, люди отримують. Коли вже вона встановила індивідуальний тепловий пункт, тоді да. Да, Даніло, яка температура у вас була в кімнаті? У вас? У мене лічно було 16 градусів. А зараз? Не було, а зараз 19 було, вже на 2 градуси піднялася. 19 і 20, але так, ж вони так, самі так. регулюють це тепло. Наприклад, якщо ми беремо Миро 34, де повністю вже втеплений будинок, все зроблено. Економія з рядом з 36 будинком, де нічого не було. 40%. 40%. І в тому випадку, що в тому будинку, де нічого немає, температура 19-20, в цьому будинку, де все зроблено, температура 22. Нічого собі економія. Ну, якби і економія, а за що економія? Скільки таких ОСББ робимо? Ну, таких у нас, яких повністю вже утеплені, з індивідуально-тепловими пунктами, їх два в сумах. Тільки два, на жаль. З індивідуально-тепловими пунктами вже десь більше 7 на різних будиночках. Є 14-поверхові будинки, 10-поверхові, 9-поверхові є будинки. І це, ну, вже вся економія є. Порахуйте, якщо не утеплений будинок, і ви люди мають економію, нехай навіть 10%, то з тої 2000 гривень, що людина має заплатити, 200 гривень економія. 200 гривень, я вам скажу, це на сьогоднішній день менше, ніж платити кредит. Це реально відбувається в платіжках? Так. Тобто платіжки стають реально меншими? Так. Давайте, дякую, Рома і пані Валентино, вам. Олександру Суховій, заступник директора Сумської обласної дирекції «Укргазбанку». Це державний банк, який якраз роздає ці державні кредити. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, якісь підсумки, скільки вже роздали, чи спрацювали ті програми в попередніх роках так, як планувалися, бо там були, що не вичерпали, чи закінчилося раніше, чим треба, і що зараз, які пропозиції? Ну, ми як державний банк, «Укргазбанк», являємося учасниками всіх державних програм з енергоефективності, а іноді навіть і провідниками, як в цій програмі «Енергодім», що зараз запущена. Уточнюю, що не роздаємо, а фінансуємо. Точно, я так по-простому кажу, щоб нашим глядачам було. Щодо тематики зустрічі, чи змінилася свідомість? Мабуть, змінилася, оскільки ми фіксуємо в цьому році збільшення кількості звернень з боку ОСББ до нас з питань фінансування. Більше. З нашими оцінками, банк в Сумській області має портфель десь 5-ту частину діючих ОСББ. І гривневий портфель досягає десь близько 10 мільйонів фінансування ОСББ з питань утеплення, встановки ІТП, заміни окон і таке інше, що входить в програму. Ні, зараз портфель. Зараз ми зафінансували ОСББ десь близько на 10 мільйонів. Але поможе надва, бо була ж компенсація. Так, це вже після приходу компенсації, це вже на сьогоднішній день. Так, а ну ще раз, держава скільки дала грошей для підтримки енергоефективності? Банк видав десь близько 20 мільйонів. Конкретні цифри я зараз не готовий назвати, що видали, оскільки не готувався к цій цифри, але зараз в банку 10 мільйонів портфель зафінансованих ОСББ. Це з врахуванням того, що держава профінансувала і місто профінансувало компенсацію. Також ОСББ частину погасила. Пане Олександре, а на що ви даєте гроші, ну, фінансуєте, як ви кажете, так? Що треба для того, щоб звернутися до вас і ви профінансували? Ну, по-перше, щоб ми профінансували, по-перше, треба звернутися в банк. Ми проконсультуємо з питань тих процесів, які необхідно зробити любому голові ОСББ для отримання кредитів. Так, ОСББ. Я вибачаю, стоп.
і фізичні особи на окремі випадки. На цьому ми теж маємо зупинитись, бо у нас же ж енергоефективність не лише в багатоквартирних будинках. Ну, село, приватний сектор. Фізичні особи також мають звертатися, але зараз так називаємо програма «Теплі кредити» не працює, оскільки нема компенсації з бюджету. І люди, фізичні особи, не бажають, називаємо так, отримувати кредити, сплачувати банківські кредити. Просто, що я вас питала, що підсумки якісь. Ми знаємо, у нас була програма «Теплі кредити». Як вона себе показала? Люди не зверталися? Чому закрилася? Люди звертались, закрились, звичайно, чому закінчилося фінансування з бюджету. Ага. А скільки там по цій програмі видали в області десь? Не готовий. Тобто зараз сума не працює вже теплі. Зараз ця сума не працює. Давайте, щоб не скромно, що в Укрзбанк місто Суми зайняло в минулому році чуть ли не перше місце або друге, випередило такі, як і Львів, і Київ, стосовно видачі теплих кредитів на приватних осіб. І на наступний рік там теж закладено фінансування по теплим кредитам. Уже закладено. Ну, в проєкті, в бюджеті все є, так. Ром, а ви ж знаєте більше, на що ці гроші, теплі кредити люди брали? О, ну там змінювалися. Раніше давали їм на все. Вікна, утеплення давали, все. На останній час це заміна на котли. Останнім часом це було на час на приватний сектор, да, за останнім часом заміна котлів газових на твердопаливні, да, або заміна вікон. Ну, і туди утеплення можна було. Ну, у мене батьки, дружини зробили утеплення, поміняли вікна, і зараз, в принципі, це фінансування осталось. Ні, вони живуть окремо. Це зручно. Дякую. Ну, на наступний рік теплі кредити обіцяють нам ще, так? Тут можна цікавитися людям в банку. Може, чекав. Ну, у них, я вам скажу чесно, от Ощадбанк, Укрзбанк, у них черги. Черги? У них, да? У вас, ну... Так, ні, нема. Ні, опять, звертаючись до теми, специфіка кредитування ОСББ більш показує зміну свідомості, оскільки ОСББ, ми розуміємо, що це не один-два людини, а це сотні мешканців, мабуть, бувають. І тому, якщо вони всі проголосували за фінансування, за можливість отримати кредити і проведення заходів, то свідчить про зміну свідомості, ніж окремі громадяни, які... Колективну свідомість. До речі, вони домовились вже. Да, до речі, кредит не дають на клаптика утеплення. Так? А що ж воно робиться? Чого люди так? Ну, люди не свідомі. Люди не свідомі, тому що вони. Несвідомі, це просто я чула таке, що це шкодить всьому будинку, і тому від того, що сусід мій оце таке зробив, це ж я можу постраждати, так? Ну, тому це важливо проговорити. Давайте ми ще не спитали так, Андрій Боровий сидить, чекає свого слова, експерт з питань енергоефективності, представник фонду енергоефективності. От Андрій дав таку мені книжечку цікаву, «Енергодім». Це державна програма? Чи що воно таке? Це те, що з'явилося, от Рома каже, в цьому році, да? Теплі кредити поки що не працюють. Розкажіть, можливо, у вас там дають мільйони, ні? Ну, майже мільйони. А програма «Енергодім» почала працювати з 3 вересня 2019 року. Це, скажімо, досить успішний проєкт в Центральній і Східній Європі, тому що фактично чуть більше за рік було створено фонд енергоефективності, який відпрацював свої процедури, запустив цю програму. Аналогічні фонди енергоефективності існують в багатьох бувших країнах, скажімо так, радянського табору, так, в Литві, в Польщі, і там витрачали там на 5-7 років на запуск таких проєктів. Ну, ми врахували досвід колег з цих країн, та команда, яка запускала безпосередньо цей проєкт, і тому в Україні чуть менше, ніж за рік запустився. Це якби на сьогоднішній день існує дві у нас державні програми з підтримки енергоефективних заходів. Це програми «Теплі кредити», про які кажуть колеги, і програма, яка от запустилася, «Енергодім». А програма «Теплі кредити», я хочу просто так трошки уточнити, вона ділиться, умовно кажучи, на дві частини. Частина тої програми, яка безпосередньо для ОСББ, і та частина, яка безпосередньо для приватних осіб. Ця програма дуже цікава, вона дала ефект тому, що люди, умовно кажучи, спробувавши її на якісь, ну,
відносно недорогих заходах, та там встановлення, наприклад, енергозберігаючих вікон в під'їздах, потренувалися працювати з банками, з кредитами, з державними та місцевими програмами підтримками. І зараз у них вже є досвід цього. От у Валентини Данилівні ви скільки вже кредитів брали? Три кредити брали, так, їхні ОСББ брала три рази, брали кредити ці теплі. І вже є. Да, вже є досвід роботи з цими програмами, і на сьогоднішній, чому от, Роман і каже, що Валентина Данилівна піонер, да, в цьому, в тому числі в проєкті з енергодомом, тому що вже є досвід. Уже є розуміння, вже є співвласники цього будинку, вже легше сприймають цю інформацію, бо моя робота в області – це інформувати, допомагати ОСББ саме з програмою «Енергоїм». І спілкуючись з співвласниками, я приймаю участь у загальних зборах, приходжу на правління ОСББ, консультую там людей, провожу серію тренінгів, семінарів. І от і Валентина Данилівна не один раз вже була на моїх тренінгах, семінарах, де вона в тому числі і такі самі голови ОСББ цю інформацію отримують. З чого треба починати, що є енергоефективним і чому саме, і взагалі, в принципі, що таке енергоефективність. От ви знаєте, я на тренінгу, на своїх завжди починаю перше питання, яким кажу, скажіть, будь ласка, що таке енергоефективність? І знаєте, як зала реагує в кращому випадку? Кажуть, ну, економія. В принципі, да, це правильно, але це не все. Вікна скочуються. Да, це теж економія. В принципі, да, дірку затулили, тепло не втрачаєте, економите. Або можна взагалі лампочку виключити, викрутити, і ось вам буде економія електрики в під'їзді там, да? Але чи від цього стало комфортно проживати? Ні. Тому енергоефективність, вона відповідає на питання, щоб це була дійсна економія, щоб це підвищився комфорт проживання. І дуже такий цікавий момент – це підвищення ринкової вартості квартир, які знаходяться в будинках, які зробили комплексну термореновацію свого будинку. Тому що, ну, це логічно, да? По-перше, якщо ви зробили, от знаєте, утеплення стіни, цим цікаво, ну, тепліше стало, економимо тепло, клас. Але ще ж утеплення стіни продовжує термін експлуатації будинку. Стіна не так швидко підлягає руйнації. Вона вже там стоїть слой утеплювача і, ну, якби вона довше живе. Відповідно, якщо квартира знаходиться в будинку, який там не 20-30 років експлуатації йому залишилася, а там 50-70 ще років буде стояти, уже вартість квартири підвищується. Енергоощадність дає економію, а енергоефективність дає економію, підвищення комфорту проживання і збільшення ринкової вартості вашого майна. От, оце в комплексі ці заходи дають той ефект, да, який ми називаємо словом енергоефективність. Саме що пропонує енергофонд? Фонд енергоефективності – це державна установа, ціллю створення якої – це надавання компенсації частини витрат, які ОСББ понесла в рамках впровадження заходів з енергоефективності. Підкреслюємо, да, що клієнтами фонду є тільки ОСББ, бо на сьогоднішній день, з точки зору того законодавства, яке існує в країні, будинок, який самоорганізувався і створив ОСББ, і це відбулося у відповідності до діючого законодавства, то така форма самоорганізації громадян дає можливість і прийняти участь в цій програмі. Тому це, знаєте, такий додатковий десь стимул, в тому числі для створення ОСББ, це прийняти участь в цій програмі. Що для ОСББ дає участь в цій програмі? Ну, крім того, що я вам сказав про комфорт, економію і так далі, ОСББ має можливість отримати 50% відшкодування від фонду на всі ці заходи. Причому я хочу звернути увагу, компенсація надається і на матеріали, і на роботу, на відміну, наприклад, від теплих кредитів, де компенсації надаються тільки на матеріали.
А перші 300 ОСББ, які по Україні приймуть участь у цій програмі, для них такий стимул створений, і вони отримають 70% вартості всього проєкту. А коли ми говоримо про заходи часткові, да, то... Ну, давайте конкретніше. Вікна, які це заходи? Вікна поміняти. Данилівна, да, міняла труби 100 тисяч. Вікна поміняти, там, в залежності від розміру. До речі, що починати треба? Дивіться, оптимальний варіант – це комплексно. Це коли взяли будинок і відразу від підвалу до даху все зробили. Чому? Бо часткові заходи, вони дають тут 5% економії, тут 10%, і воно розмазано трохи у часі. І люди цього зразу не відчувають і не бачать. Впровадження комплексної термореновації будинку призводить до того, що в середньому від 5 до 50% іде економія всіх видів енергії, а в деяких випадках буває, що і до 70% іде економія всіх видів енергії, які споживає будинок. Коли будинок просто одягають в кожух? Ну, умовно кажучи, так. Але такий хороший кожух з гарним, знаєте, і підстежечки, і пуговками, і капюшончиком, і шарфіками. Все в ньому дуже гарно і красиво виглядає. В цьому випадку саме впровадження комплексних заходів, а програма «Енергодім» вона стимулює впровадження саме комплексних заходів, дає можливості вирішити комплекс проблем в цілому для міста, для громади міста. Ну, по-перше, цей будинок там, скажімо, візуально красивий стає. Друге, там люди, які в цьому будинку живуть, вони себе гарно відчувають, мало платять. Третє, це зменшується навантаження на, в тому числі, місцевий бюджет, тому що, наприклад, якщо будинок, пройшовши цю комплексну термомодернізацію, не треба в нього вкладувати ті місцеві кошти на капітальні ремонти, які от існують там міські програми. Люди стають менше споживати видів енергії, і відповідно, ну, логічно, що їм менше треба всяких давати державних допомог у вигляді там субсидій, субвенцій, субсидій, так? От. Тому багато зацікавленості. А ще люди ці зуміли домовитися і зробити свій будинок, тому вони вже зовсім інакше до своєї власності. Елемент громадянського суспільства, да, перший така ланочка, коли люди навчилися домовлятися між собою, управляти власним будинком. І вони навчилися враховувати плюси і мінуси кожного, бо, ну, так і Данилівна каже, буваєш, коли перший раз приходиш на будинок, не всі зразу там згодні. Треба там і раз, і два, і три зустрітись, і люди вже починають враховувати інтереси там сусіда, свої, домовлятися і, ну, вчитися. Я думаю, що Валентину Данилівну можна вже сміливо на вибори місцеві відправляти в якості мера, тому що людина, яка зуміла об'єднати і домовити, так, стимулювати, домовитися людей в одному будинку, вона зможе управляти нормально абсолютно цілим містом. Так? Я хочу трошки ще повернутися до умов програми. Да, фонд енергоефективності. Да, це така унікальна державна установа. Вона працює на підставі закону. Є закон України про фонд енергоефективності. Тобто це не просто там, знаєте, там сьогодні створили, завтра закрили. Такого не буде. Є закон, сформовані джерела фінансування для оцих от грантів, бо фонд оці компенсації називає словом гранти. Сформовані джерела, і ці джерела як із державного бюджету, так і за рахунок донорів міжнародних. Цей проєкт впроваджується за підтримку Європейського Союзу, за підтримку уряду Німеччини, за підтримки різних міжнародних програм, які працюють в Україні. Наприклад, програма розвитку ООН з її проєктом Houses. Це, до речі, цікавий проєкт, який направлений на те, щоб навчити новостворені ОСББ або ті, хто хоче створювати ОСББ, взагалі, що таке ОСББ, як працювати, які є нюанси там, яке законодавче поле, там, як проводити загальні збори, як проходити перевірки, наприклад, якщо вони виникають у ОСББ. І ще працює, я вибачаюся, ще працює да, безпосередньо міжнародна фінансова корпорація, яка супроводжує довгий час цей проєкт, і консультанти
працюють по всій Україні, в кожній області, в тому числі, от я представляю в області цей проєкт і групу. А давайте так, тоді ще два питання, які мене цікавить. Перше, закон про енергоефективність, він же не просто так з'явився, це частина, я так розумію, нашої угоди про асоціацію, так? Ну, тобто нашого домашнього завдання, яке нам треба зробити на шляху до того, щоб інтегруватися туди, в цивілізований європейський світ. Є в нас ціла стратегія і програма державна. А можемо, от, для чого нам це потрібно? Ну, от там... Люди там віку моїх батьків, бабусів, дідусів кажуть, що раніше ми платили дешевий газ був, а зараз ви понавидумували там якісь утеплення, якісь треба дрова, пілети і врешті. Ну, справді, для чого нам треба? Краще б, може, дешевший газ був. Енергоефективність – все те, що сказано, але це може, і на першому місці. Да? Це незалежність держави від енергоресурси, такі як газ, від країни-агресора. Тому що коли будинок починає споживати менше, починає економити, ТЕЦ менше використовує палива, менше використовує того ж самого блакитного палива, як газ, тобто ми менше його потребуємо, тобто ми становимося менше залежні від Росії. Це теж є один із перших. Так, це найважливіший, тому що у нас прикордонна область, у нас тут труба йде по області, і ми знаємо, що Росія завжди якраз газ використовує. Енергоефективність це теж так. Тим більше, от Валентина Данилівна згадувала про Луцьк, то для Юлії Саботюк енергоефективність в першу чергу це наша енергозалежність, і не тільки для неї. Енергетична безпека, так? Саме так. Пані Валентина, у вас хотіла спитати. Я часто спілкуюся з людьми, вони кажуть, що от перше, чому люди не хочуть йти на ОСББ, об'єднуватися і щось робити, це не тільки от просто небажання щось робити, а ще й в мене ж субсидія. Я там повідкриваю собі вікна, в мене субсидія є, мені держава там повертає, компенсує, і не хочуть через це говорити. Ну, перш за все, я хочу сказати, що з людьми треба працювати. Людям треба розказувати, що субсидія є сьогодні, а завтра її не буде. І вона вічно не може бути субсидія. Тому говорю про це, розказую про це. Як реагують люди, з якими ви говорите? По-різному. Ну, в основному розуміють. Угу. В основному розуміють. До речі, що на цьому році з субсидіями вже немає там тривожних сигналів? Якщо в мене у 15-му році в 100-квартирному будинку було 53 субсидіанта, то у цьому році, в 19-му році, я закінчила 21. На 50% зменшилась кількість субсидіантів. Тобто люди розуміють, що держава постійно платити не буде. Тому треба самим думати, що робити, як далі жити. Так, ми прийшли до того, що все-таки перевага скрізь і двері відчиняються ОСББ, так? Але знову ж таки, не всі люди розуміють, що треба щось там робити ОСББ. Ром, з чого починати? Яка має бути там на рівні області, міста, якась інформаційна стратегія, не знаю, пояснювати людям, збирати, або люди, які хочуть, от з чого починати? Дуже класно вислів, країна починається з тебе. Угу. З мене? З кожного з нас. А треба скільки? Двом чи трьом зібратися? З кожного з нас. Я взагалі, країна починається з тебе. Да? З кожної людини. Скільки мені треба ще людей, щоб створити ОСББ? Для того, щоб створити ОСББ, потрібно мінімум 3 співвласника. І хочу наголосити на тому, що ОСББ і взагалі управляти будинок, приймати в будинку рішення мають лише співвласники, не ті особи, які зареєстровані. Тобто 3 особи мають отримати інформаційні довідки по співвласникам, це відкритий реєстр. Обов'язково, як 2×2=4, не зробимо, далі наш труд весь піде в нікуди. Повідомити кожного співвласника за 14 днів особисто під підпис або рекомендованим листом про створення цього об'єднання. Якщо цього не зробилося, таке об'єднання створено у вашому будинку, ну то вже якісь аферісти. Це 200%, якщо не було повідомлення, то вже є порушення. Да. Далі ми, коли реєструємо ОСББ, ми маємо провести інші збори, але у людини має бути команда.
успішність запуску ОСББ, успішність роботи ОСББ залежить від команди, від тих людей, які будуть допомагати ця ініціативна група, яка буде доводити інформацію людям. Да, ми коли проводимо, ми там по 3-4 зборів перед тим, як створити ОСББ, проводяться, як з людьми і ходять. Тому ну, до людей потрібно доносити інформацію. На жаль, органи місцевого самоврядування і обласна рада, і районні ради, вони мало приділяють цьому, взагалі не приділяють. За грантовські кошти понаписували закони, зробили все чудово, класно, далі стопе. Далі ніхто нічого, ну, благо, що на сьогоднішній день зараз стоїть в новій владі, вже дана Альоні Бабак теж виступала про те, що зараз вони підготовлюються до інформаційної програми, тому що чому люди не свідомі? Тому що в них немає інформації. Чому люди бояться? Тому що в них немає інформації. Будемо брати кредити, заберуть квартири. Заберуть квартири? Не заберуть квартири. Чому не заберуть квартири? Та тому що ОСББ бере як юридична особа в Україні, це як окрема людина. І вона і в законі написано, що ОСББ не відповідає за співвласника, як і співвласник не відповідає за ОСББ. Якби гарантом для банку є міжнародні організації, які заручилися, тому що вони розуміють, що таке як. Чому не дають управителю? Ну, ми вже побачили. Управителі – це ті ж самі ЖЕКи, ми бачимо. Що ми на сьогоднішній день маємо? А маємо те, що маємо. А що маємо? Якщо так от... Ну, що ми маємо? Скільки в нас ОСББ відсотків? Відсотків в нас дуже мало. Якщо ми говоримо, що у нас десь 1500 будинків, то діючих, працюючих ОСББ у нас на сьогоднішній день не більше 150. Але зареєстровано по місту штук 300. Зареєстровано більш десь 250, але вони не працюють, в ніяких будинках люди навіть не знають. Колишня влада постворювала ці ОСББ, там 11 років були гранти для міст. От деякі міста, такі як Львів, Рівне, вони постворювали прям цілі відділи при органах місцевого самоврядування, які ходять і пояснюють. У нас, на жаль, кожен рік просимо, кожен рік говоримо, давайте проводити інформаційну кампанію, дашборди. Ну, на жаль. Проводимо інформаційну кампанію просто в центрі міста Суми. Холодно, але що робити, треба говорити, бо далі буде іще прохолодніше, а треба думати. Мені хочеться від вас практичних таких порад, і вже будемо розумувати. Місто, село, будинок. Людина все-таки приходить до того, що треба десь економити і робити комфортнішим своє житло, що вже не буде газу, там вентиль ніхто відкривати не буде, бо за те ми платимо, а інколи ще й життя ми платимо, коли немає цієї енергонезалежності. Що робити? З чого починати? Будинок чи квартира? Взагалі, в першу чергу, ми маємо починати з регулювання тепла. Тому якщо ми просто утеплимо будинок, воно нам нічого не дасть. У нас не буде регулювання тепла. Ми як платили, непонятно за що. У нас комусь буде жарко, комусь буде холодно. Тобто перше – це вікна і встановлення автоматичного індивідуального теплопункту, який в залежності від температури буде подавати то тепло, яке нам, тобто буде давати подачу тепла, те, яке потрібно. І реагувати на це щосекундно. Тобто, заміна будинок вікон. Був автономний, не централізований? Ні, дивіться, індивідуальний тепловий пункт з автоматичним регулюванням – це елеваторний узел, який зараз стоїть, лічильник. Але крім лічильника стоять насоси, стоїть автоматика, стоїть клапана, стоїть датчики температури. І якщо я, як голова СББ, в одному з моїх будинків вже такі є, і не тільки в одному. Я з помощью смартфона дивлюсь, що там відбувається, виставляю ту температуру, на яку погодили співвласники, 21 градус. І завдяки, коли ми встановлюємо індивідуальний тепловий пункт, у нас майже в всіх квартирах плюс-мінус півградуса, один градус різниця температури. Ми встановили 21, і комп'ютер сам, розуміючи, яка температура подають теплоносій, яка температура на вулиці, і тут він таку температуру створює в нас в квартирі. У Даніловни вже за квітень місяць вона взагалі не платила за тепло. Як це? Лічильник не считав. Ну а далі вже морози, нам обіцяють. Тому перше. Березня у нас вже лічильник. Тому перше ІТП. Вікна в місць загального користування, бо дуже багато виходить. Я вам скажу так, там, де ми поставили вікна, і навіть немає опалення, в кожному під'їзді є квіти. Далі це електрична енергія, ми не повинні за неї забувати. Я можу додавлю, Роману, не тільки вікна, але ще обов'язково тамбура ставити, бо чогось про них часто забувають. А коли ми ставимо вхідну групу, власне, ДБН мають бути дві двері, правильно, перша і друга двір.
Електрична енергія. Що дає електрична енергія? Ну, наприклад, п'ятиповерховий шестиподъїзний будинок. Немає ледосвітлення, ми платимо десь приблизно 1000 гривень. Є ледосвітлення, платимо 150 гривень. Економія в місяць для економія в місяць? Так. Звісно, економія. Ромі, ще є те, що хотіли спитати у вас щодо цих клаптикових утеплень. Що з ними робити? Треба вимагати їх здирати, знімати. Наскільки вони небезпечні? На сьогоднішній день вже є технології. Якщо воно зроблено з нормального пенопласту, якщо воно зроблено, то робиться відповідно до технології примикання. Але воно все рівно краситься, там штукатуриться, ну тобто воно можна залишити. Якщо там, вибачте, ми утеплюємо там 12-тим або десь 120-тим або 100-тим пінопластом, а там п'ятерка, і там не пінопласт, а невідомо що, то відповідно його здирають. Бо наружна стіна – це спільна сумісна власність. І спільно сумісною власністю мають розпоряджатися лише співвласники. Якщо ти мешкаєш в квартирі, да, а знаружи стіна, ти кажеш, що це твоя, це не твоя стіна, ти, і ти не маєш права, навіть, я скажу так, є адміністративна відповідальність за це там маленька, але, ну, тобто, закон це все передбачив, але дуже багато у нас чого не працює. Ефект? Ні, ефект в квартирі воно дає. Але я знаю особисто три квартири знаю, коли власник не заліз до сусіда, а у нього був грибок в углі посередині, то грибок поліз знизу. Бо перепад, різкий перепад температури, з'являється влага, мороз, влага у нас дуже передатчик холоду. І все. І ми утеплюємо, і ми маємо. Можна я ще прокоментую, це добавлю трохи Романа з цього питання. Ну, перше, те, що клаптике утеплення грибок, воно ще приводить до того, що стіна швидше стає руйнуватися. Бо те, що Роман сказав, да, з'являється волога, вона попадає в тріщини, мороз. Що вона волога на морозі розширюється, і у вас будинок тріщина, і пішла. Перше. Друге, на питання ваше, чи знімати, не знімати у ці клаптикове утеплення. Дуже гарну відповідь для ОСББ дасть участь у цій програмі «Енергодім». Чому? Тому що обов'язковою умовою участі в програмі – це те, що будинок повинен пройти енергоаудит. Тобто виїжджає на будинок фахівець технічний, який проводить огляд цього будинку, здійснює вимірювальні роботи і вказує, де у цього будинку проблеми. А затрати на енергоаудит фонд енергоефективності теж для будинку компенсує в розмірі 70%. І після того, коли ви провели таку діагностику будинку, то ваш наступний крок, який теж фонд енергоефективності вимагає від будинку, це обов'язкова розробка проєктно-кошторисної документації, в якому чітко, пошагово, з вказанням технічних вимог до матеріалів і робіт, розписано, що саме на цьому будинку треба зробити. Це роблять проєктанти. Ці витрати на розробку проєктно-кошторисної документації фонд теж компенсує і теж в розмірі 70% для ОСББ. А вже після цього ОСББ бере безпосередньо, шукає фінансування, чи бере кредит в банку-партнеру, який на сьогоднішній день є Укргазбанк, поки що єдиний банк, що уклав угоду з фондом. І, або якщо є інші джерела для фінансування, то тоді вже здійснює всі інші роботи. Так, панове, будемо завершувати. Мені ще цікаво, чому ми говоримо про це на вулиці в проєкті «Свідомі», чому мені не розказують про це в обласній державній адміністрації? Це державний банк, це державний фонд, це люди, які хочуть, це люди, які вже можуть і показали, і зібралися самі. Координуються якось органи державної влади, координують ці програми? Нас якось збирають, нам розказують. Давайте підрезюмуємо по черзі. Ну, да. Ми співпрацюємо і з обладміністрацією, і з Сумською міською радою, але вплинути вони можуть на цей процес лише, наголошено на тому, що інформуванням, якого немає, ну і допомогу, яка на сьогоднішній дає в місті Суми, це відшкодування відсотків і частини робіт, а в обладміністрації це якби теж частину відсотків компенсації. Якщо поставити оцінку даним заходам, двійка. Двійка від Романа Гученка, обласній адміністрації. Пані Валентино, хочете звернутися, не знаю, до мера, до обласної, вас все влаштовує, чи людям щось порадити? А ми не надіємося. Ми не надіємося не на мера, ми надіємося самі на себе. Круто. Дякую вам, лаканіст. Я хочу додати, що дуже швидко. Не обласна адміністрація має це робити. Це мають робити органи місцевого самоврядування. В обласній адміністрації, ну, зовсім інші завдання. От
міста, оце мають виконувати міста. А обладміністрація, ну, вони ж навіть ніякого впливу не мають на міста, ні на того ж міського голову, ні на заступників. Програми в об'єднаних територіальних громадах також можуть писатися і... Можуть, але ж знову ж давайте, територіальні громади, вони до обладміністрації взагалі ж ніякого, вони вже самостійні. Ні, що органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування мають це робити, а вже... Обладміністрація, інші завдання. Інформаційно, правильно, і координація дотримання контролю. Ну, я трошки був так радикальні оцінки обладміністрації в тих заходах. Ви ж державний фонд, вам не можна, а нам можна. Ні, я консультант, який працює на державний фонд, якби найманець. Да, я раджу і консультую. На сьогоднішній день в області за допомогою департаменту енергоефективності житлово-комунального господарства і паливно-енергетичний комплекс, таки довга назва у нього, спільно з моєю участю було проведено до десятка спільних навчальних тренінгів, семінарів. Тому я не сказав би, що взагалі вони нічого не роблять. Є підтримка, вони мені допомагають організувати, збирають ОСББ, запрошують іноді пресу на ці заходи. Тому ну, я не був би стояв би різкий в їхні оцінки. Але те, що підтримує дійсно Роман, на тому, що створення місцевих територіальних якихось просвітницьких проєктів, це дійсно дуже потрібно. Дякую. Створюємо і впроваджуємо якраз прямо зараз. Пане Олександре, запросіть нас, куди прийти взяти гроші, які держава нам обіцяє. Я доповню, поки приглашати буду до грошей, доповню, що Луцька та Рівне в системі Укргазбанка – це лідери по фінансуванню ОСББ в кількості, в сумах. І, наскільки відомо, вже Луцьку підписали перший договір з Енергодімом про фінансування цих всіх заходів, всіх цих етапів. В нас лідерами з фінансування роботи ОСББ – безперечні суми – Ахтирка та Конотоп. За нашими відомостями, нібито в Конотопі є два ОСББ, які зацікавилися, збирають документи, але поки це не вилилося в реальні дії, не бачимо, зокрема, з їх. А коли приходите, це відділення Укргазбанку, ми єдині, хто співпрацює за програмою «Енергодім», звертатися потрібно до банку, у банку є все необхідний перелік документів, які потрібно буде зібрати, ми допоможемо зустрітися з співвласниками квартир, виїжджаємо на місце, консультуємо, пропонуємо. Я вам дуже дякую, дуже практична, прикладна, я би сказала, інформація. Олександр Суховій, заступник директора Сумської дирекції Укргазбанку. Приходьте в Укргазбанк, шукайте Олександра і його колег, питайте, які програми працюють і як можна ними скористатися особисто вам. Дякую вам, пане Олександре, що прийшли до нас, виділили час, розказали нашим глядачам. Андрій Боровий, експерт з питання енергоефективності і представник фонду енергоефективності у Сумській області. Де вас можна знайти? В Фейсбуці вас можна знайти, в мене можна, є візитка. Можна знайти на сторінці Фейсбуку, у мене є персональна сторінка, або за, да, або за нормалером телефону, можна диктувати телефон 068-789-789-0. За цим номером телефону ОСББ можна до мене звернутися, і я приїду на будинок, ми проведемо роботу з головою ОСББ, з співвласниками. Представництва фонду на території області в жодній немає, це трошки інший формат роботи. ОСББ всі будуть працювати через мережу єдиних вікон банків партнерів. Окей, ми напишемо ваш номер телефону, да. Вам всі будуть писати смски. Дякуємо вам, пане Андрію, що прийшли до нас і розказали. Бажаємо вам успіхів. Також Роман Гученко невтомно лобіює питання ОСББ в Сумській області і в місті Суми. Дякую, да. Роману, що прийшли і допомогли гостей нам зібрати, записати. Дякую вам за запрошення. Я хочу нагадати, що Горького 21, кабінет 315, 710-009 наш телефон. Будь ласка, людина, да, яка прийшла, приходьте. Ці всі кола створення, впровадження, може порадити, підсказати, прямо які документи. Можна пощупати, подивитися, у нас є макети, все розкажемо і покажемо. А Горького 21, 315 кабінет. Так, якщо там з документами проблеми, як створити, як скористатися, да, Роман Гученко. Є в Фейсбуці, є сторінка асоціації ОСББ Сумщина, є ресурсний центр підтримки ОСББ, я особисто, тобто ми... Так, дякую. Відкрити. І дуже я дякую Валентині Калюжній, керівниці ОСББ «Злагода» на Прокоф'єва, цей будинок, який перший
скористався кредитом від фонду енергоефективності, так і пішли на уже більше мільйона. Ви залучили. Так, ми все зробили за виключенням утеплення самого будинку. Ага. От зараз у мене проходить енергоаудит. Зараз робиться проєктно-кошторисна документація, і ми зараз працюємо з Укргазбанком. Будемо... Прокоф'єва номер який? 25/2. Прокоф'єва 25/2. Сходіть, подивіться, як люди вже домовилися, зробили ОСББ і більше мільйона гривень залучили собі там на утеплення. Комфорт, можна зайти навіть і погрітися. Погрітися. У нас там, я вчора була у другому будинку, то я виходила отак по стіночці держачись, а в нас везде світ, везде... нічого не наливали. Везде світ горить, от ці лепи, лампочки. І на вулиці, двір в асфальті, в під'їздах ремонт зроблений. Що ви хочете? Європа. А в цьому... Я вам дуже дякую, всі друзі. Хочу нагадати, що ми в центрі Сумської області знаходимося, в центрі міста Суми. Ми прикордонна область, і тому дуже важливо саме в нашому місті, в нашій області говорити про нашу свідомість, нашу з вами здатність домовлятися, бо це не просто якісь там ла-ла-ла ігри, це питання нашої енергетичної безпеки і національної, якщо хочете, безпеки або питання виживання нашої країни. Я так вважаю. Дякую вам, що долучилися. Це дуже важливо. Програма «Свідомі». Дуже холодно, зима на носі, тому думайте, як утеплятися, утепляти свої будинки і створюйте ОСББ. До побачення.